Перший снігопад, перша ожеледиця на дорогах і тротуарах. Як то кажуть, у грудні неочікувано прийшла зима і перший сніг закарпатців застав зненацька. Та вулиця, що паралельна Капітульній, там спуск, там не посипано. Ну так десь посипано, але мало мучки. Ось. Тяжка дорога. Ну трошки, так. Да. Особливо на Капітульній теж. Поки що не бачив, щоб розчищали дороги. Слизько на підйомах, на жаль. Проблематично підніматися. Ну і проблема через тих водіїв, які ще не змінили на зимню гуму колеса. Вчасно все готуюся. Першим ділом це шина міняється на зимову, на початку листопада обов'язково. Перевіряються всі рідини, тобто антифриз міняється новий, обов'язково дивляться тормозна система. Тобто гальмівні колодки обов'язково треба міняти і їхати. Увага, бо тепер перший сніг і перші випадки, от буде ДТП багато зараз. Бо всі незавчасно поміняли резину. У понеділок, 2 грудня, рух автівок був ускладнений у місті Ужгород. У час пік практично на всіх центральних вулицях затори. Сьогодні зранку вже трошки із запізненням, в зв'язку з тим, що ви розумієте, коли перший сніг, завжди починаються якісь колапси. В першу чергу підсипання мостів, підсипання тих частин нашого міста, де є ухили і так далі, і так далі. Загалом на даній компанії працює 12 одиниць техніки, великої техніки і 4 одиниці малої техніки для прибирання території пішохідної зони. У міському господарстві Ужгородської міськради звітують, що до зими готові. КШЕП, директор Іван Михайлович Довбак, це основна частина, це вся наша техніка, яка на протязі зимнього періоду буде повністю забезпечувати порядок по місту Ужгороду. Повністю забезпечено всіма сумішами підприємство, інші підприємства теж мають суміші для посипання, це пісок із сіллю. Не обійшлося без колапсів і на автошляхах державного значення. Про це свідчать численні обурені коментарі, фото та відео у соцмережах. До прикладу, великий затор був на трасі Київ-Чоп біля села Глибоке на Ужгородщині. На ранок задіяно було в чергуванні 37 одиниць техніки, це погрузчики і піскорозкидачі. Техніка просипала все і транспорт пішов. Загалом за добу 2 грудня патрульні поліціянти зафіксували на території обслуговування 12 ДТП. У зв'язку з зміною погодних умов, зранку 2 грудня був невеликий затор на трасі Київ-Чоп, саме поблизу села Глибоке. Якщо говорити про кількість дорожньо-транспортних пригод, то з 7 години ранку до 16 години на території обслуговування патрульної поліції Закарпаття трапилося 11 дорожньо-транспортних пригод. 5 з них в Ужгороді, решта Мукачево, автодороги М-06, М-08. 936 кілометрів – протяжність доріг державного значення у Закарпатті. За їх утримання відповідає облавтодор. Задіяні згідно укладених угод Закарпатський облавтодор, ШПУ 77, приватна організація і приватна організація Технобуцентр. Технобуцентр обслуговує Київ-Чоп автодорогу, ШПУ 77 обслуговує Бережський Виноградівський район, дороги державного значення і на решту. Дороги обслуговує Закарпатський облавтодор. Одиниці техніки по державних дорогах, усіх це 137 одиниць. 60% прогнозованої річної потреби підсипних сумішей було заготовлено до цієї зими. Це 8 тонн солі і 12 тонн піску і щебеневих матеріалів. Більше уваги, запевнили дорожники, приділили перевалам. Там завжди на поготові більш важка техніка. Аби люди чітко розуміли, хто і саме за які дороги несе відповідальність, варто розібратися у чинному законодавстві. Частина внутрішньої території, прибудинкової території прибирають ті компанії, які обслуговують дану територію. Це перше. Друге, вони частково будуть у субпідряди до основної компанії. В першу чергу по місту 24 години обслуговуються центральні вулиці, дитячі садки, лікарні,
пункти прийому. Відповідно до вимог закону України про автомобільні дороги, а також закону про опустини населених пунктів місцевого самоврядування передбачено градацію доріг. Перш за все, є дороги загальнодержавного значення, є обласного значення, є регіонального відповідно і міського значення. Відповідно до градації суд відповідальність органу виконавчої влади місцевого за відповідного рівня. Але в даному випадку вони виступають замовниками послуг, можуть. Варіант перший – це передати спеціалізованому підприємству на баланс, якого має здійснити відповідно утримання в зимовий період, або по тендеру передати відповідно суб'єкту господарювання. Відповідальні особи або організації за зимове утримання доріг повинні контролювати та реагувати на неналежний стан автошляхів. Що стосується центральних вулиць, повністю несе відповідальність комунально-шляхово-експлуатаційне підприємство, яке виграло тендер, і відповідно всю відповідальність за прибирання цих вулиць несе дана компанія. В повному обсязі просимо з порозумінням ставитися наших мешканців, що ні в нічний, ні в днівний період часу ми не можемо провести нормальне прибирання узбіччя, чи це внутріквартальної території, чи це центральних вулиць, які є на сьогоднішній день, якщо будуть припарковані автомобілі. Перший, сам безпосередньо замовник, який контролює роботи, шлях направи відповідних претензій, приписів. Друге, це відповідно органи створення місцевого самоврядування, в даному випадку місці уже це управління муніципальної варти, яке має здійснювати контроль, та працівники поліції, які мають право вносити приписи за порушення відповідно прав благоустрою щодо утримання доріг. Якщо це йде по фізичним особам громадян, це йде від 10 до 30 неоподаткованих доходів громадян, орієнтовно від 170 до 340, якщо це посадова особа 60-80, орієнтовно це 1360 гривень. Але не треба забувати і про відповідальність фізичних осіб і власників підприємств та організацій про неналежне утримання прилеглих територій. Мова йде про під'їзні шляхи, тротуари тощо. Що стосується центральної частини міста, кожен підприємець, кожен магазин чи це будь-який інший заклад відповідає за вхідну частину свого приміщення. Перше, не має значення, чи це в оренді, чи це в суборенді, чи це приватна власність. Повністю за свої межі, повністю вони відповідають. В разі невідповідності, неприбирання своєчасного снігу, адмінпротокол і покарання в вигляді штрафу. Підприємство, основа організації, залежно від форми власності, виду діяльності, чи це державні, чи комунальні, чи магазини, чи певні якісь установи, чи лікарні, вони мають утримувати так звану прилеглу територію, яка відповідно за ними закрита. Як правило, це є відповідно під'їзна дорога або вхід. Якщо це фізичні особи, власники приватного будинку, то це прилегло до його відповідно дворової мережі, відповідно території, яка має відповідно забезпечувати очищення. Відповідно складаються протоколи припису реагування і адміністративні комісії при відповідному місцевому самі приймають рішення з штрафом та обов'язково з приписом про усунення відповідно порушень зимового утримання відповідних автомобільних доріг. Варто нагадати і самим водіям про безпеку, як свою, так і пасажирів та інших учасників дорожнього руху. Адже береженого і Бог береже. Тож подбайте про належний стан своїх автівок, дотримуйтесь правил, перейдіть на більш пильний так званий зимовий режим їзди і будьте обережні за кермом.